Кононенко назвав кандидатів на посаду очільника НБУ, заступник глави фракції блок Петра Порошенка і близький соратник президента України Ігор Кононенко заявив, що на посаду голови Національного банку України розглядають кілька кандидатур, серед яких во, голови Нацбанку Яків Смолії, голова правління Райфайзенбанка Валь Володимир Лавренчук, щодо Національного банку тривають консультації. На сьогодні є кілька кандидатур. Які найбільш на слуху виконувач обов'язків голови Нацбанку Смолії пан Лавренчук, цитує його слово агентство Інтерфакс Україна. Кононенко нагадав, що консультації проводить президент. Сподіваюся, що до кінця року консультації завершаться і буде внесена кандидатура в зал, і у нас буде можливість проголосувати, додав він. Нагадаємо, що глава Національного банку України Валерія Гонтарева подала заяву про відставку 10 квітня 2017. Після вона пішла у тривалу відпустку, яка досі триває. З 11 травня в голови Нацбанку став перший заступник голови НБУ Яків Смолій, за матеріалами сайту Ньюс.